до Білорусі із закордонним паспортом. Уже з 1 вересня Кабмін призупинив угоду з Білорусію про безвізові поїздки. Тобто з початком осені перетнути білоруську межу українці зможуть лише за закордонними паспортами, а не за внутрішніми, як було раніше до цього. Аргументували це бажанням захистити своїх громадян, бо втративши внутрішній паспорт за рубежем, відновити його дуже складно, пояснює Держприкордонслужба.